Тест номер 2 – сила тяжіння і вага. Скажіть істинність або хибність варіантів відповіді. Сила пружності завжди напрямлена проти деформації. Пригадуємо закон Гука. F дорівнює мінус KX. Знак мінус не має математичної ролі, відіграє тільки фізичний зміст. І говорить, що сила пружності проти деформації. Відповідь тут точно правильна. Реакція опори напрямлена завжди вертикально вгору. Це неправильна відповідь. Вертикально вгору реакція опори напрямлена тільки тоді, коли опора горизонтальна. Якщо вона йде під кутом, то буде перпендикулярно до опори, яка буде йти під кутом. Тобто відповідь неправильна. Реакція опори завжди перпендикулярна до опори, а не вертикально вгору. Сила тертя завжди напрямлена проти руху тіла. Знову, це не завжди так. Якщо людина рухається вперед, то її ноги намагаються відштовхнутись від землі, тобто просковзати назад. А сила тертя проти ковзання теж буде вперед, туди, куди і рухається людина. Тобто в даному випадку не зовсім коректне твердження. Вага тіла прикладена до центру мас. Зовсім неправильно. Вага – це сила, з якою тіло тисне на опору або розтягує підвіс, а уж ніяк не до центру мас. Сила земного тяжіння прикладена до опори, на якій лежить тіло. Тут просто перепутані в цих визначеннях вага і сила, тобто це теж неправильне твердження. Наступне питання. Книга лежить на столі. На яке тіло діє її вага? Досліджуване тіло – книга. А вага – це сила, яка діє на опору або розтягує підвіс, а книга лежить на столі. Тобто вага тіла діє на стіл. Шукаємо правильну відповідь. Ось вона. Далі. У відро. Масою 1,5 кг налили 5,5 літра води. Яку силу треба прикласти, щоб утримати відро в руках? Густина води 1000 кг на метр кубічний. Давайте спочатку встановимо, яка буде маса 5,5 літрів води. В літрах це не стандартна одиниця об'єму. Давайте переведемо в метри кубічні, тобто поділимо на 1000. А потім, щоб узнати масу, ще раз помножимо на 1000. І в результаті ми получимо, що маса 5,5 літра води буде 5,5 кілограма. Запам'ятайте, будь ласка, якщо вам дається вода, ще раз підкреслюю, тільки вода, то 1 літр – це 1 кілограм. Усі інші речовини будуть мати зовсім іншу масу. І так, ми вже зрозуміли, що 5,5 літрів води – це 5,5 кілограмів. Вода налита у відро, тому загальна маса, яку має відро з водою, це буде 7 кілограмів. А тепер яку силу треба прикласти, щоб отримати відро в руках? На руку діє вага відра. Вага – це формула М помножено на Ж. Немає ніяких уточнень, Ж беремо 10. Якщо ми 7 кілограмів, це загальна маса відра з водою, помножимо на 10, то ми отримаємо силу в ньютонах, яка буде дорівнювати 70 ньютонів. Далі. Визначити силу тяжіння, яка діє на тіло масою 600 грамів. Сила тяжіння – формула М на Ж, але давайте пригадаємо, не можна брати масу в грамах. В формулі М на Ж маса повинна бути тільки в кілограмах. Переводимо 600 грамів в кілограми, тобто ділимо на 1000, отримуємо 0,6 кілограма. Множимо на 10, бо нема ніяких вказівок. Ж тоді візьмемо 10, 0,6 множимо на 10 і отримуємо 6 ньютонів. Сила тяжіння, виражена в ньютонах, буде 6. Гравітаційна сила – це сила, з якою тіла відштовхуються одне від одного, тіла притягуються одне до одного, тіла притягуються або відштовхуються одне від одного, тіла тиснуть одне на одне. Давайте пригадаємо, гравітаційна сила – це сила тільки притягання. Відповідь буде ось ця. Тіла притягуються одне до одного. І так, ось є в нас повзуночок. Можемо навіть отут трошечки віддвинути, щоб хорошо було видно. Чи впливає обертальний рух землі навколо тіла на силу тяжіння, що діє на тіло з боку землі? Зразу пригадуємо формулу сили тяжіння М на Ж.
Маса не залежить від того, обертається тіло чи не обертається, і прискорення вільного падіння G залежить тільки від маси Землі в даному випадку, бо це біля Землі, і від відстані від тіла до центру Землі. Тобто, в даному випадку не впливає, відповідь повинна бути не впливає. Дві відповіді ні, давайте прочитаємо кожну з них. Ні, тому що у формулу сили тяжіння не входить величина, що характеризує обертанням Землі. Ні, тому що сила тяжіння залежить лише від географічної широти місцевості. Не сила тяжіння, а від географічної широти місцевості залежить саме Ж. Тому ми беремо точна відповідь, буде В. В у нас ось. Маса – це фізична величина, яка характеризує. Звертаємо увагу. Варіантів правильних може бути кілька. Інертність тіла – це правильно, бо маса – це є міра інертності. Швидкість тіла – ні. Вагу тіла – ні. Гравітаційні та інертні властивості тіла – це теж повна відповідь на те, що таке маса. Далі. Парашутист масою 80 кг опускається рівномірно з відкритим парашутом. Яка величина сили опору повітря, що діє на нього? В даній задачі дуже важливим є оці слова «опускається рівномірно». Коли тіло може опускатись рівномірно? Коли рівнодійна всіх сил, що діє на тіло, дорівнює нулю. А ми бачимо, що тіло масою 80 кг, значить його вага 800 ньютонів. А раз тіло рухається рівномірно, то сила опору повинна бути точно такою самою по величині, але протилежно напрямлено. Нас питається тільки модуль сили. Тому ми шукаємо, що сила опору буде дорівнювати 800, і тільки тоді тіло буде рухатись рівномірно. Далі. Чому дорівнює? Як спрямована рівнодійна двох сил 17 ньютонів і 26 ньютонів, прикладених до тіла у протилежних напрямках вздовж однієї прямої? Словами «вздовж однієї прямої» слова «вздовж однієї прямої» говорять про те, що модулі цих сил точно будуть дорівнювати їхнім проекціям. А те, що вони напрямлені в протилежні боки, говорить про те, що їх треба віднімати. При відніманні отримуємо 9. 9 тут і 9 тут. Тепер давайте прочитаємо далі. 9 спрямована у бік більшої сили. І це правильно, тому що рівнодійна завжди напрямлена в бік більшої. Правильна відповідь В. Шукаємо В. Ось вона. Далі. Якою є маса тіла, якщо його вага дорівнює 600 ньютонів? Відповідь дати в кілограмах. І так, формула ваги. М на Ж. Ж не має ніяких вказівок. Беремо 10. І так, на яке ж число треба помножити на 10, щоб отримати 600 ньютонів? Зрозуміло, що 60. Тому вага, маса тіла, вага якого 60 ньютонів, буде 60 кілограмів. Маса, виражена у кілограмах, дорівнює 60. Далі. Яка вага тіла? Маса якого 50 кілограмів? Відповідь дати без ніяких заокруглень. Тепер давайте викличемо калькулятор і пригадаємо, що вага тіла – це М на Ж, значить це буде маса 50, треба помножити на Ж, але без заокруглень Ж – це 9,8. В результаті ми отримуємо відповідь 490 ньютонів. Правильна відповідь ось. Далі. До чого прикладена сила тяжіння? Зразу давайте пригадаємо. Сила тяжіння прикладена до центру мас тіла. Центр мас тіла. Тепер дивимося. Тіло під вісом землі чи опори. Зрозуміло, що до тіла, бо центр мас саме в тіла. Сила тяжіння. Далі. Який тіл перебуває в невагомості? Пригадаємо. В невагомості перебувають ті тіла, які вільно падають, тобто рухаються під дією тільки сили земного тяжіння. Значить, на тіло не повинна діяти ніяка сила, крім сили земного тяжіння. Тепер давайте читаємо. Невеликий астероїд, що пролітає повз Землю. Якщо він пролітає повз Землю, то на нього не діє нічого, бо це астероїд. Там він летить у безповітряному просторі, значить повітря на нього не діє, а діє тільки Земля. Ось уже і правильна відповідь, але давайте почитаємо інші. Аквалангіст, який пірнає під шаром води. Значить, на аквалангіста, крім сили земного тяжіння, діє ще й вода.
Комаха, що літає кімнатою. Ну, вона взагалі куди хочеш може літати. Порошинка, яка знаходиться в повітрі, вона теж може підніматись, опускатись, кудись летіти за потоком повітря. Значить, на тіло, на яке діє тільки Земля, це є тільки астероїд. Значить, перебуває в невагомості саме астероїд. Далі. Яке явище природи можна пояснити існуванням сили притягання між Землею та Місяцем? Коливання земної кори – ні, це внутрішні процеси в Землі. Утворення торнадо – вони знову ж таки. Тут ідуть чергування, це з тиском пов'язані. Чергування дня і ночі – це обертання Землі навколо своєї осі. І припливи та відпливи. От Г – це припливи, відпливи. Місяць тягне воду за собою, і тому відбувається приплив. І так, правильна відповідь Г – ось вона. Далі. Книга лежить на столі, на яке тіло діє сила земного тяжіння, досліджуване тіло книга. Зрозуміло, що сила земного тяжіння діє на всі тіла, які знаходяться поблизу Землі, але досліджуваним тілом є книга, тому правильна відповідь на книгу. Якою буквою позначають такі види сил? F, N, P і T. Взагалі-то будь-яка сила позначається буквою F. Але прийнято, що якщо ми будемо з вами на одне й те саме сило, на одне й те саме тіло показувати всі сили, що діють, ми просто запутаємося, якщо кожну силу позначимо буквою F. Тому прийнято вагу позначати буквою P. Вага тіла – це буква P, вона стоїть під номером 3. Реакція опори – це сила пружності, яка виникає під дією цієї ваги, позначається буквою N, яка стоїть під номером 2. Сила натягу нитки позначають буквою T, це натяг. 4. Ну, а сила, яка є результатом взаємодії, тобто будь-яка сила, класична буква F, номер 1. Далі. За якою ознакою можна визначити, що на тіло діє нескомпенсована сила, тіло рухається? Значить, якщо сили скомпенсовані, то їхня рівнодійна дорівнює нулю і тіло або в спокої, або рівномірно і прямолінійно рухається. Якщо тіло не скомпенсовано і рухається, то в такому випадку воно або сповільнюється, або прискорюється. Прискорюється, сповільнюється. Знаходиться в рівновазі – це неправильно. Сила повинна бути скомпенсована, щоб тіло було в рівновазі. Рівномірно, знову ж таки, буде при скомпенсованні. Рівномірно прямолінійно – це вже точно при скомпенсованні. Правильні відповіді буде сповільнення і прискорення. Ну що, ми закінчили тест знову з вами з оцінкою 12.